Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вельми насиченим був порядок денний планового засідання вченої ради Сумдепу імені Макаренка, яке відбулось у понеділок 28 жовтня. Почали з присвоєння вчених звань. З подачі голови конкурсної комісії, ректора педагогічного університету, професора Юрія Ляного, вчена рада проголосувала за присвоєння вченого звання професора кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, доктору педагогічних наук Юлії Бондаренко, а звання доцента по кафедрі теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидату наук з фізичного виховання і спорту Ірині Скрипці. Далі кадровий блок. Завідувачем кафедри фізики та методики навчання фізики фізико-математичного факультету обрана кандидат фізико-математичних наук, доцент Олена Завражна, яка за результатами голосування членів вченої ради випередила доктора педагогічних наук професора Івана Мороза. А професором кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності Навчально-наукового інституту педагогіки та психології стала доктор педагогічних наук професор Алла Рижанова. Про підсумки вступної кампанії 2019 року та завдання на рік 2020 щодо формування контингенту здобувачів вищої освіти доповідав відповідальний секретар приймальної комісії університету Юрій Хворостіна. Відзначив, що загалом заяв на вступ до СумДПУ було подано майже 4,5 тисячі. Навів статистику використання місць державного замовлення на вступ як до бакалаврату, так і до магістратури. Назвав лідерів вступного процесу – це навчально-наукові інститути педагогіки та психології, фізичної культури, історії та філософії та факультет іноземної та слов'янської філології, де, до речі, конкурс на одне місце сягав 10, а то й більше претендентів. Серед вступників 2019 року 56 іноземців, і чи не вперше за останню п'ятирічку вони обрали усі 7 структурних підрозділів університету, а найбільше першокурсників з-за кордону навчатиметься на природничо-географічному факультеті 19-ро. Директор Навчально-наукового інституту педагогіки та психології професор Світлана Кондратюк на прикладі цього структурного підрозділу університету висвітлила актуальні проблеми підготовки сучасного педагога до шкільної та початкової освіти до роботи в умовах нової української школи. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, доповідав членам вченої ради про результати рейтингового оцінювання роботи професорсько-викладацького складу у 2018-2019 навчальному році, про зарахування до аспірантури та про затвердження індивідуальних планів роботи та тем дисертаційних досліджень аспірантів та докторанта першого року навчання. Віталій Іліч оприлюднив оновлений перелік наукових підрозділів та наукових шкіл університету. До числа останніх додалися наукові школи докторів педагогічних наук, професорів Олени Устименко-Косоріч, Олени Єременко та Надії Чайченко. І тепер в педагогічному університеті 23 наукові школи. Члени вченої ради затвердили кілька положень, надали рекомендації до друку наукових праць викладачів з грифом «СумДПУ», розглянули кілька питань у Різному і на цьому завершили своє жовтневе засідання. Наступне, за планом, відбудеться останнього понеділка листопада. Вже традиційна всеукраїнська науково-практична конференція «Інновації в освіті та педагогічна майстерність вчителя-словесника» відбулася в СумДПУ імені Макаренка, учасниками якої стали майже 1,5 сотні науковців, викладачів коледжів та університетів з Сумщини і багатьох міст України. До кузні педагогічних кадрів Сумщини на запрошення доктора педагогічних наук, професора, завідувача кафедри української мови і літератури Олени Семенох завітали колеги з Києва, Умані, Полтави, Вінниці, Житомира, Слов'янська, Глухова, Черкас, Тернополя, Луцька, освітяни Сум і районів області. Організатори присвятили цей захід пам'яті видатного педагога, доктора філософських наук, професора, академіка Національної академії педагогічних наук України Івана Зязюна. А його метою стало обговорення актуальних проблем формування і розвитку педагогічної майстерності учителя, педагогіки партнерства, сучасного уроку, виробничої практики в умовах імплементації концепції «Нова українська школа», проблеми вивчення української мови і літератури в контексті реалізації завдань нової української школи, академічної культури дослідника у добу цифрових технологій.
Під час конференції були презентовані кілька наукових проєктів Ресурсного центру професійного розвитку вчителя української мови і літератури, у тому числі й ті, що реалізуються науковцями Сумського педагогічного університету за підтримки посольств Сполучених Штатів та Великої Британії і Польщі в Україні. Учасники конференції ознайомилися з виставкою підручників і посібників інновацій в освіті і педагогічна майстерність учителя-словесника, стали учасниками цікавих майстер-класів. П'ята за ліком – науково-методична сесія фестивалю «Актуальні питання фізико-математичної освіти» у рамках концепції нової української школи відбулася на базі фізико-математичного факультету Сумського педагогічного університету. За 3 дні осінніх канікул рівень своєї професійної підготовки помітно покращили як практичні вчителі інформатики, математики і фізики загальноосвітніх шкіл обласного центру і районів Сумщини, так і старшокласники, яким так-так вже зовсім скоро складати іспити зовнішнього незалежного оцінювання. Працювали з ними кращі викладачі з профільних дисциплін 3 кафедр фізико-математичного факультету, які не без допомоги фахівців інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради врахували численні побажання, висловлені під час попереднього опитування. Завітали до Сумського педагогічного університету усі ті, хто за власним бажанням прагнув долучитися до сучасних технологій викладання точних наук, сучасних досягнень фізики, нанотехнології, квантової фізики, новітніх програм з інформатики, тих завдань, які зустрінуться під час ЗНО. Математикам, зокрема, розтлумачували рівняння з параметрами, які не вивчаються в університетах, а зараз включені до шкільної програми. Не оминули увагою тригонометрію і математичний аналіз. Фізиків знайомили з новими розділами нанотехнологій, елементами квантової фізики, експериментальними і олімпіадними завданнями. Вчителям інформатики пропонували останні новації хмарних технологій, кібербезпеки, сучасних мов програмування. На відміну від інших пропозицій щодо підвищення кваліфікації, послуги викладачів СумДПУ безкоштовні. До речі, нагадаю, що у новому законодавстві про освіту для вчителів передбачена неминуча сертифікація, яка торкнеться кожного, і подбати про рівень своєї кваліфікації, набравши потрібні 150 годин конференцій, семінарів, майстер-класів тощо, буде аж ніяк не зайвим. Тож, жовтневе стажування в Сумському педагогічному для кожного учасника фестивалю «Актуальні питання фізико-математичної освіти» у рамках концепції нової української школи, який отримав відповідний сертифікат державного зразка, стало вельми корисним і вкрай необхідним. П'яті сесії фізико-математичного фестивалю цього разу прийняли участь більше 300 учнів загальноосвітніх шкіл, майбутніх абітурієнтів, а також близько 500 вчителів фізики, математики та інформатики. Цей фестиваль корисний для них не тільки як спосіб підвищення їх кваліфікації, але і долучення до новинок, які відбуваються в освіті і в області кожної з наук. Викладачі фізико-математичного факультету кожної кафедри ретельно готувалися до проведення даного фестивалю. І ми сподіваємось, що наші напрацювання, наші поради будуть корисними для вчителів у їх подальшій роботі. А завершить нашу сьогоднішню програму інформація про стан одного зі студентів Інституту фізичної культури – футбольну зірку національної збірної і англійського Манчестер Сіті. Днями гравець національної збірної України і Манчестер Сіті, студент магістратури педагогічного університету Олександр Зінченко, опинився на операційному столі у одній з клінік Барселони, де йому прооперували травмоване коліно. Саме тому Зінченко після повернення з розташування національної збірної по завершенні матчів з Литвою і Португалією не виходив на поле у складі Ман-Сіті у матчі 9-го туру чемпіонату АПЛ проти Крістал Пелес 2-0 і матчі групового етапу Ліги чемпіонів з Аталантою 5-1. За словами головного тренера Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли, Олександр змушений буде пропустити 4-5 тижнів, а відтак заключний матч групового раунду відбору на Євро-2020 з сербами 17 листопада в Білграді подивиться по телевізору зі своєю нареченою Владою Седан. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!